Касацію Тимошенко поставили на чергову паузу. Судді Вищого спеціалізованого суду закінчили розгляд, перегляд газової справи, але своє рішення залишили при собі. Адвокати засуджених уже заявили про навмисне затягування цього процесу. Анастасія Станко слухала усі сторони і розбиралася, у чому ж суть цієї паузи. Янику, Параша, Юля буде наша! Нові плакати зі старими гаслами. Прихильники Юлії Тимошенко шикуються у колону за кілька кварталів від приміщення суду. Служителям Фемідії цього разу несуть мистецтво. До картини про продажного суддю додалися мавпи і обличчя диктаторів поруч із українським президентом. Ми з вами рухаємося абсолютно в законному полі. Так колоною білосерцеві крокують до приміщення Вищого спеціалізованого суду. Міліція весь час поруч та лише спостерігає. Біля будівлі правосуддя марш тимошенківців вже зустрічають мідними трубами. Щоправда, із радянським маршем. Білосерцеві активісти займають все подвір'я Вищого спеціалізованого суду. Всередині на рішення по касації чекають з двадцяток депутатів та соратників Ледію. Суд починає із висновків прокурора. Державний обвинувач Оксана Другобицька розповідає про секретні переговори Тимошенко з керівництвом «Газпрому» і повідомляє, засуджена навіть змусила тодішнього прем'єра Путіна спілкуватися із пресою. Тимошенко буквально змусила Путіна зробити спільний підхід до преси. Почну видаляти з залу. Ще одна сварка нардепів з прокурором, і суддя оголошує півгодинну перерву, аби всі заспокоїлися. Після паузи прокуратура продовжує, а народні обранці беруться за читання газет. Так триває недовго. Депутати знову вибухають, як тільки обвинувачення заявляє. Тимошенко на першому суді поводилася зухвало та принижувала Родіона Кирєєва. Довго пригадуючи репліки підсудної в Печерському суді, прокурор обмовилася. Це справа на замовлення президента Тимошенка. Державне обвинувачення врешті просить касаційну скаргу Юлії Тимошенко відхилити та залишити в силі вирок Печерського суду. Люди в мантіях йдуть радитися вже надовго. Про виготовлення прийняття нашого рішення ми вас повідомимо завчасно і додатково. Ці судді мали б скасувати вирок Печерського колеги, стверджують адвокати Качанівської бранки. Бо, мовляв, у Тимошенко не було мотиву підписувати невигідні газові контракти. У прокуратурі мотивацію бачать, та журналістам про неї не розповідають. Який мотив керував обвинувачення? Який корисливий? Корисливий мотив? Який мотив? Ніяк не політичний. Ви хочете це почути? Ти ще які питання до мене? По справі. По справі ще які питання? Спасибі за увагу. Я хочу процитувати мотив, який зазначений у так званому вироку. Це створення позитивного політичного іміджу. Ніяких корисливих мотивів Юлії Тимошенко в жодному, навіть із цих сфальшованих документів, не існує. Рішення Вищого спеціалізованого суду захист Тимошенко очікує на початку вересня. Адвокати переконані, вердикт касації по першому обвинуваченню буде лише після завершення справи ЄСУ, яку наразі слухають у Харківському суді. Анастасія Станко, Роман Равуцький, ТВАЙ.